Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Огидний російський пропагандист Володимир Соловйов закликав знищити Харків і Київ під час однієї з своїх телевізійних програм. Ця заява Соловйова, можна сказати, цілком відповідає тому розлюдненню російської влади і пропаганди, яке ми спостерігаємо після резонансного терористичного акту у Підмосков'ї. Так, в Росії і раніше були жахливі тортури, знущання над людьми, злочини. Однак жодний з радянських чи російських режимів не хизувався такими тортурами по телебаченню, сподіваючись на розуміння і радість власного суспільства. Ну і, звичайно, тут заклики знищити Харків і Київ також відповідають загальному мейнстрімові, хоча не відповідають логіці, з якою Володимир Путін починав свою війну проти України. Адже варто нагадати, що головним гаслом цієї війни завжди був захист російськомовного населення. Це населення російська армія мала звільнити від міфічних нацистів та їхніх західних покровителів, які нібито захопили владу в Україні. І от тепер виявляється, що Соловйов нікого звільняти від так званих нацистів не збирається, що він бажає тотального знищення міста, яке донедавна Володимир Путін та інші російські чиновники називали російським, і бажає знищення населення цього міста, якому потрібно дати 48 годин на те, щоб воно встигло залишити Харків, який буде приречений на таке знищення. Звичайно, у Соловйова є відповідь на ці питання. Якщо ви запитаєте у нього, як можна знищити Харків, як можна знищити Київ, який російські пропагандисти з часів імперії називали матір'ю міст російських, пропагандист вам відповість, що нікого нашого там вже не залишилося. Що всі, хто хотів жити в російській ситуації, в російській державі з її людиноненависницькими жахливими цінностями, давно перебралися на територію Росії, щоб стати гарматним м'ясом для огидного путінського режиму та його пропагандистів. Але це виглядає досить дивно, адже ще 2 роки тому в Кремлі не вважали, що всі, хто хотів би бути частиною російської державності, мали б залишити Київ, Харків чи Одесу та перебратися на територію Російської Федерації. Таким чином, визвольний похід російської армії перетворюється на наших очах на похід завойовників, які хочуть знищити населення цієї країни, в яку намагаються увійти. Ну і тут теж є певні суперечності з логікою, але немає жодних суперечок з реальністю. Дії російських військових у Бучі, Бородянці, інших містах та місцевостях на півночі України продемонстрували, що російські війська очевидно отримали від свого командування наказ щодо фізичного знищення тих, хто проживає в Україні. І зараз пропагандист Володимир Соловйов просто легітимізував ці наміри Володимира Путіна та найближчого оточення російського фюрера. Так що не потрібно жодних ілюзій. Російська Федерація має чітку програму остаточного вирішення українського питання, яка нагадує ту програму, з якою Адольф Гітлер підходив до єврейського народу. Адже на початку Другої світової війни у багатьох також були ілюзії щодо намірів німецького рейхсканцлера. Хтось вважав, що Гітлер хотів би ізолювати євреїв від християнського населення самої Німеччини та тих країн, які були окуповані Вермахт. Хтось вважав, що Гітлер хотів би виселити єврейське населення з Європи, що це його бачення остаточного вирішення єврейського питання.
Однак насправді Гітлер, як і Путін, мріяв тільки про фізичне винищення мільйонів людей. Саме у цьому фізичному винищенні такі диктатори бачать натхнення і силу власних народів, які живуть заради вбивств і знущань над іншими. І мені здається, що сучасна Російська Федерація з її населенням, з її людиноненависництвом, з її пропагандою, з її Соловйовими, Симонян та Дмитрами Кисельовими – прекрасна ілюстрація цієї ситуації, коли ціле суспільство втрачає людське обличчя і чекає можливості, коли рахунок жертв російської держави та армії буде йти на мільйони. Тільки у масованому винищенні мирного населення Російська Федерація бачить сенс свого існування на політичній карті світу і у цивілізації загалом. І, до речі, вся історія Росії – це сама історія масованого винищення цивільного населення. Я хочу нагадати вам про мільйони людей, які загинули під час громадянської війни на території Російської імперії. Я хочу нагадати вам про мільйони людей, які стали жертвами організованого Йосипом Сталіним та більшовиками і чекістами Голодомору в Україні. Я хочу вам нагадати мільйони людей, які стали жертвами ГУЛАГу, майстерно організовані за сприяння великої кількості населення самого Радянського Союзу машині вбивства, тортуру та примусової праці. Я хочу нагадати вам про мільйони жертв голоду в різних регіонах Радянського Союзу і до, і після світової війни. Я хочу вам нагадати про жертви радянського терору в тих країнах, які потрапили під окупацію Росії після того, як Радянський Союз переміг у Другій світовій війні. Я хочу нагадати вам про жертви радянських злочинів у Афганістані і російських злочинів у Сирії. І якщо ми з вами зрозуміємо, що вся історія Росії – це історія холоднокровних вбивць, так чому ми маємо дивуватися тому, що Володимир Соловйов пропонує знищити Київ і Харків? Слова російського пропагандиста – це виключно продовження російських цивілізаційних традицій. Іноді здається, що Росія і з'явилася на політичній мапі світу, щоб бути територією терора, вбивства, зневаги і втрати людської подоби. Може, такі держави також потрібні, щоб інші цивілізації дивилися в них як в чорне люстро і усвідомлювали, яким не потрібно бути і яким може бути приклад справжньої відмови від цієї людської подоби, коли він робиться на рівні цілої держави і цілої цивілізаційної спадщини. Спадщини вбивств, тортур і ненависті, яку тепер репрезентують Володимир Путін і своїми огидними та мерзенними пропагандистами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!